16 виборчих кампаній, 7 всенародних референдумів, ЦВК ПМР 30 років. Вони були першими, народні обранці 90-го отримують нагороди. Спорт, здоров'я, розваги, вихідні з першим Придністровським. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї продовжується низка святкових заходів. Сьогодні 30-річчя відзначає Центральна виборча комісія. У Катерининському парку відбулися урочисті збори, присвячені ювілею відомства. З рук президента Вадима Красносельського члени комісії отримали державні нагороди. Орган державної влади утворений 30 років тому. Центральна виборча комісія. Сформувалася вона для проведення виборів першого складу постійного Придністровського парламенту. Однак насправді виникла дещо раніше. Її повноваження виконував страйковий комітет, організовуючи референдуми про створення ПМР. Давалось трудом, не було ніякої документації. Важко було, не було жодної документації, але труднощі були в єдиному, щоб нам не заважали. При проведенні референдуму навіть було застосування сили до членів комісії. Були провокаційні дії для того, щоб не дати людям висловити свою волю. На місцях, де були наші групи, ми старалися забезпечити порядок. Минуло 30 років. Виборча система нашої республіки пройшла чималий шлях. 16 республіканських виборчих кампаній, 7 всенародних референдумів, майже 4 тисячі членів виборчих комісій і молодіжна ЦВК. 30 років і государству. 30 років державі і 30 років ЦВК. Це говорить про те, що ваша історія і доля республіки нерозривно пов'язані. Але головного ви досягли. Ви є провідником. Сформували механізм участі громадян в управлінні державою. Це головна мета будь-якої виборчої кампанії. У вас усе вийшло. Благодаря вашому труду. Завдяки вашій праці ми сьогодні маємо вибудовану виборчу систему, яка відповідає усім міжнародним стандартам, і ми з гордістю можемо говорити, що всі органи нашої держави легітимні, тому що обрані народом. На честь 30-річчя церемонії нагородження співробітникам відомства вручили медалі та грамоти. Ювілейний 2020 для Центру виборчкому відповідальний. Не за горами вибори до Верховної та місцевих рад. Зараз іде напружена підготовка. Зараз територіальні комісії перевіряють документи, і наша робота – створити всі умови, щоб уникнути зараження коронавірусом. І ми вживаємо заходів для убезпечення в дні голосування. Прийнято рішення про формування резервів комісій всіх рівнів. Єдиний день голосування у нашій республіці пройде 29 листопада. Одинадцятого вересня 1990 року, в тоді ще Придністровський Молдавський РСР, рішенням Тимчасової Верховної Ради була утворена Центральна виборча комісія. Адже попереду були вибори народних обранців. Однак попередником сучасного Центру виборчкому був страйковий комітет. Його робота під час проведення референдумів про незалежність в 1989-90 роках поклала початок формуванню політичної і виборчої системи ПМР. Здесь городські були. Тут міські були у комісії, але постало питання про те, що стали звертатися з сіл до нас, інших, тому що Кишинів не проводить вибори. Почали до нас приїжджати люди, телефонувати, і робочий комітет ухвалив створити комісію для іногородніх. Ось вона у цій будівлі і була. В історії Придністров'я було 7 референдумів. Вони проводилися з різних питань, не тільки з політичних. 3 з них про незалежність. На першому майже 96% громадян висловилися за утворення своєї держави. Такий референдум у нас відбувся. Там були такі питання: якщо ти проти подальшого розгулу націоналізму, екстремізму, ти проголосуєш за доцільність входження в БНДР у Придністровську Молдавсько-Соціалістичну Республіку. Саме тоді виникла думка про створення свого власного державного утворення. За незалежність своєї держави придністровці висловляться ще двічі – у 91-му і 2006-му роках. З високою явкою і єдиною думкою. Історія становлення і розвитку республіки довела – референдум – це важливий інститут демократії.
От це головна відмінна особливість. Наша головна відмінна особливість полягає у тому, що наша республіка була створена шляхом народного референдуму. Народ її реально створив. Там парламенти, а тут народ. У всіх державах, якщо ви звернете увагу з точки зору закону і конституції, усі референдуми носять консультативний характер, не вирішальний. У нас вирішальний. Це наша історія, історія створення. Це теж одне з досягнень. Ми зберегли створену народу. Державу. Довгий час центр виборчком був тимчасовим. Його склад заново формувався перед кожною виборчою кампанією. І лише 9 серпня 2000 року з прийняттям Виборчого кодексу законодавчо було визначено статус Центральної виборчої комісії як вищого державного органу, створеного для організації та проведення виборів і референдуму. Роль Центральної збирательної комісії в основі роль ЦВК в умовах невизнаності республіки дуже велика. Цей колектив заслуговує на величезну повагу, тому що працювати в таких складних умовах і при приїзді спостерігачів з різних країн показувати і доводити прозорість і демократичність виборчого процесу у нашій республіці – це дуже велика заслуга всього колективу. З дня народження ЦВК ПМР в Придністрові було проведено 16 виборчих кампаній. Зараз триває нова – з виборів до Верховної Ради і місцевих рад. Єдиний день голосування відбудеться 29 листопада 2020 року. Саме в цій залі в квітні місяці 90-го року проходила перша сесія депутатів Дубосарської міської ради. Тоді тут було 86 народних обранців. Це вони взяли на себе відповідальність захищати інтереси дубосарців і вести до створення ПМР. Олександр Порожан згадує, це були важкі часи. Тоді була ще Молдавська РСР, Радянський Союз. Усі структури влади були проти нас. Це Компартія, КДБ. Це був дуже важкий час. Не всі тоді витримали це психологічне навантаження і реальні загрози. У завдання депутатів першого скликання входила робота з населенням. У хитросплетіннях інформації особливо складно було розібратися жителям сіл. За 4 місяці обранці провели сходи громадян в кожному населеному пункті району. Підсумком їхньої роботи став референдум 12 серпня 90-го року. 96% дубосарців висловилися за створення ПМР в разі її утворення. Найбільш такої острої боротьба була за Цибульовку і Гармацьку. Найбільш гостра боротьба була за Цибульовку і Гармацьке. Там був сильний десант. Віце-прем'єр, прокурор республіки, керівництво КДБ Молдови і тим не менш, навіть при такому натиску вдалося нам переконати людей. Після проголошення республіки 2 вересня 90-го року дубосари ще 2 роки жили в умовах двовладдя. Прокуратура, суд, райрада, міліція продовжували підкорятися керівництву Молдови. Це був період демонстрацій і мітингів, протестів і 3 збройних нападів на дубосари. Величезною рушійною силою в захисті Придністров'я стали тоді жінки-депутати. Усі делегати другого з'їзду потрапили у список номер 1 у Молдові. Нас обіцяли на стовпах ось тут повішати. В 91-му я по кілька разів на день виступала на мітингах. Мені щодня телефонували, погрожували. Якщо брав трубку чоловік, говорили, скажи своєму Лівітану, що її дні лічені. Реально, жінки на той період були дуже активні. Напевне тому, що жінки першими відчувають небезпеку для своїх дітей. Нагрудний знак «Депутат», «Творець республіки» та ювілейну медаль «30 років ПМР» отримали 26 народних обранців першого скликання Дубосарської міськради за сміливість і рішучість, проявлені при створенні республіки. Медалі, ордени, нагрудні знаки, нагороди, як обличчя держави, за кожною історія країни і найбільш видатні особистості, які її творили. Сьогодні у Придністров'ї понад 70 нагород. Перша медаль – почесна і дорога захиснику Придністров'я. Її засновано в 93-му році, до першої річниці Бендерської трагедії. Зрозуміло, таких медалей у світі немає, її вручали тільки у нас, тим, хто відстоював незалежність республіки у кровопролитних боях.
за бойові заслуги, трудову доблесть, за порятунок життя, за відвагу на пожежі. І це далеко не весь список. Медалей у нас 14 і ще 29 ювілейних. Вищі нагороди, ордени, їх в республіці 13. Деякі залишилися у спадок від Радянського Союзу, як орден Суворова, дружби, пошани і орден матері-героїні. Найвищою відзнакою нашої держави вважається орден республіки. Його удостоєні найзаслуженіші придністровці і міста. За максимальний вклад. За максимальний внесок у розвиток і становлення республіки – цей орден. Столиця ним відзначена. За внесок в оборону Придністров'я і захист громадян від молдавської агресії нагороджено місто Добосари. Троє перших загиблих були саме з Добосар, тому це орден найвищого рівня. За рівнем значущості орден відповідає колишньому званню Героя СРСР. Ним відзначені підприємства, об'єднання організацій, військові частини, райони та міста і найголовніше люди, які будували нашу республіку з нуля. Ігор Смирнов, Анна Волкова, Борис Акулов, Микола Остапенко і таких понад 50 чоловік. До речі, нагорода майже унікальна. Аналог існує лише у 10 країнах світу: Іспанії, Чехії, Сербії, Болгарії, Тунісі, Єгипті, Нігерії, Китаї, Туві та Молдові. У Кам'янці на міському стадіоні «Октомврів» завершується реконструкція двох ігрових майданчиків для занять мініфутболом і волейболом. Їх гумове покриття за 40 років експлуатації втратило еластичність практично повністю. Деформовані квадрати навіть почали по краях загинатися. Ігри на такій небезпечній поверхні нерідко закінчувалися травмуванням спортсменів. Тепер у волейбольного майданчика нове покриття з гумової крихти. За словами фахівців, такому полю під відкритим небом не страшні ні опади, ні морози. Резинова поверхня з площадки не збирає. Гумова поверхня майданчика не збирає воду. Вода стікає через дренажну систему. Нога на такому майданчику стоїть стійко, не ковзає. По такій поверхні можна бігати, стрибати, здійснювати будь-які ігрові рухи без ризику отримати травму. Окрім комфорту, такий майданчик ще й естетично привабливий. Штучний трав'яний газон – це вже покриття мініфутбольного поля. При правильній експлуатації він не вибивається і не витоптується, кажуть фахівці. Така штучна трава зберігає свої властивості в будь-яку пору року. А для отримання покриття в належному стані потрібне лише регулярне прибирання сміття та при необхідності підсипання наповнювачем. Іскусна трава. Виповнена. Штучна трава, якою покритий майданчик, виконана з поліетилену. Такий килим відрізняється м'якістю. Він не викликає садин і опіків при падіннях футболістів. Висота ворсу складає 4 сантиметри. Для гри у мініфутбол це оптимальний показник. Завдяки високій зносостійкості термін служби його досягає 15 років. Крім заміни покриття, на майданчиках встановлено і нову 3-метрову огорожу. Заняття ввечері освітлюватимуть 12 сучасних світильників. Приступити до тренувань на оновлених майданчиках юні спортсмени зможуть вже на початку жовтня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському.